Влітку затища, а тепер в середньому 20-30 госпіталізованих щодня. У Хмельницькому розпочався сезон захворюваності на COVID-19. Більшість пацієнтів, котрих доправляють в інфекційну лікарню, люди старші 60 років із супутніми захворюваннями. Є серед них і переселенці. За минулий місяць, скажімо, з коронавірусною інфекцією було проліковано майже 150 хворих. На сьогодні ми маємо в стаціонарі 158 хворих, є важкі, навіть вкрай важкі хворі. Це переважно люди старшого віку з важкою супутньою патологією. Це і серцево-судинні, і онкологічні, і онкогематологічні. На зараз все-таки люди поступають більш-менш вчасно. На четвертий, на п'ятий день є. Да, є рідкі випадки, коли на 19-ту добу, якби складно щось зробити. Торік в закладі пролікували понад 2000 ковідних пацієнтів. За аналогічний період цього року їх кількість скоротилася удвічі. Пояснюють це як вакцинацією, так і набутим після хвороби імунітетом. Сезонна моноінфекція, а саме такою тепер вважають COVID-19, вражає і дітей. Симптоми схожі на ГРВІ, тому дехто лікується вдома. Однак, кажуть медики, встановити діагноз можуть сімейні лікарі за допомогою швидких тестів. Як правило, у всіх випадках є підвищення температури. Нежить дуже легкий. Кашель може бути, може не бути, але важкість при диханні, болі в грудній клітині більшість все-таки відмічає. Якщо будемо брати дітей, це виражений інтоксикаційний синдром, тобто висока температура, яка не збивається. Лікарі ПМСД мають противірусний препарат молнупіравір. І людям старшого віку, скажімо, з такою супутньою важкою патологією, є змога дати противірусну терапію. Після попередньої хвилі у Хмельницькій інфекційній лікарні повністю підготувалися до нових ризиків, можливих перебоїв з електроенергією. В нас вже кожне місце розведений до нього кисень. Тобто киснева терапія, ми знаємо, що це найперша терапія, яку потребує, як правило, ковідний хворий. Тобто більше 80% хворих, які знаходяться в лікарні, вони потребують кисневої терапії. Крім того, в нас є резервне джерело живлення, генератор, реанімаційне відділення, лабораторія, боксовані відділення. Вони не вимикаються від джерела живлення і надають допомогу. За прогнозами лікарів, пік захворюваності на COVID-19 очікується у жовтні-листопаді. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.